Для подальшого розвитку громад Західної, Центральної і Південної України сьогодні в місті Хуст підписали меморандум про партнерство. Підписання меморандуму між Хуською, Васильківською та Українською громадами відбулося завдяки координації управління регіонального розвитку Департаменту економічного та регіонального розвитку облдержадміністрації. Чому це важливо? Тому що зараз перед всіма фактично громадами стоять дуже багато однакових викликів, і тут ми можемо ділитися досвідом, тобто десь вирішуються краще одні питання, в інших місцях вирішуються краще інші питання. І коли люди з різних регіонів України будуть дуже тісно співпрацювати щодо вирішення проблемних питань, то буде і результат. Крім того, підписання цього меморандуму – це є основою для того, щоб підписати після того вже повноцінний договір про муніципальну співпрацю. А це, в свою чергу, дасть поштовх у просуванні культурних, туристичних та освітніх питань. Це перший досвід підписання меморандуму з іншими регіонами України. Перед тим ми трошки поспілкувалися з керівниками цих міст, вони розповіли нам про позитивні досягнення у них, я трошки розповів про наші досягнення, але це тільки початок і надалі ми повинні працювати і в галузі медицини, освіти, культури, розвивати наші відношення. Я покладаю, щоб ми своїх діток могли показати все, що у них є хороше, гарне. Їхні дітки можуть прийти подихати нашим закарпатським хорошим, чистим, свіжим повітрям, пити наші мінеральні водички. До сьогодні місто Хуст мало 10 міст-побратимів, та всі вони були закордонними. І от настала черга поріднитися з українськими громадами. До прикладу, місто Васильівка до цього часу взагалі не мало міста-побратима. Чи ми можемо бути полезними друг другу, це обмін опитом в медичній сфері, в освітній, в культурній, також в економічній, тому що в кожної громади є свої певні, так сказати, свій певний досвід в розвитку своїх територій, а нас обирають люди для того, щоб ми втілювали в життя кращі те, що є в кращих містах, в кращих громадах. Варто сподіватися, що така співпраця вже зовсім скоро дасть свої перші плоди. І завдяки обміну досвідом життя у громадах розквітне ще більше.